Все, стартуємо. Продовжуємо. Заробляти мільярди. Продовжуємо заробляти мільярди. Де ми Дивись. є? Все, Назар, я купляю. Ти глянь, який тракторець. Кого? Яка пушка? 23 тисячі коштує. О, наш Блін. один трактор то мало. Ландіні? Ландіні, скільки там? Потужний, 70 кінських сил. Рве просто. Скільки крепший мотор стоїть? Апарат. Блін. Буде бочку тягати. Ну ладно, бери вже, бери. Так і бить. Йому на колір змінить. На синій. Синього о, на синій. Дерева. Синій на синій. Не поняв. Типа синій є і пишемо на колір додавить, теж синій. Блін, ти пужди, я чач. Ти вже взяв опиту. Швидкий, взяв завдання вже знову. Та, ну я ж казав, що цього буду брати. Зараз мені знов тиняйся, гівно пинай. Та бери, давай, сади там ти. Рис сади, чуєш? Та ще ж ні, то ж в бер... якраз то в квітні все воно робиться. Давай, так. Бери. Роби. Ну коротше, мені на цьому тракторі треба перевезти. Яке воно смішне. Всего такого би тракторця. Кому? Тобі? Ні, ну прикольний. Ні, ну він типа ж півноприводний. Зараз підчеплю цю штуку і передо кубу вітря. Ніфіга собі, ні. А смисл там, в кожного трактора вже є в селі. Да. Мотоблок. Але ж такого ні в кого нема. Оу, щет. Типа для колекції, типа, чи що? Нащо він потрібний, той трактор? Городом займатися? Блін, це жесть. Їду я за... А, тут не можна противагу прищепити. Обідно. Передок просто у воздусі. Я зараз попробую 19 дерев на цю трактора запихнути. Це в два рази, в три рази більше. Ніж ні, пише в два з книжка. Половиною рази більше. Ніж да. Пише книжка завода. Тут тільки 9 влазить. Чи 8, щось таке. Кури офігеві від цієї табуретки. Але зато навалює 42. Я в шоці. Дріфт. Так, той уже що там, докультивайрує. Чу. 23 тисячі баксів. Але буду грузити подвійку, тому що це більш не піднімає. Я би купив би ще одного культивейтора. Ох, печінка. Що таке? Старость. Там. Старость наше все. О, три штучки. Нічого собі. Підніми чи ні? Але, блін, прикол. Коротше, трактор став під 45 градусів, поняв? Нормально, це ідеальний кут, щоб працювати. І менше на витрата пального. Але не перевертається, типу, стоїть. Оп, все. Тепер назад піднявся. Блін, а це фігня, що в мене є. Ой. Де воно ну, там? Машини? Короче, я три штучки положив, і тут вже половина. 150 коників. Я в шоці. Як його буде сіяти? Як його буде сіяти? Ну, я не знаю, ти ж сам захотів. Ні-ні, просто потужності не вистачає трактора. Ну, він буде їздити, але не з тою швидкістю. Шайтан машина. Буга тягати отого. 110 коників, 70 коників. Ну що він, що він там може тягати? Нехай знадобиться. Ну я зараз. На щось буде треба. Та там по грузчикам вона подони возить. Тим більше він навалює 42.
Погрузчика. Я думав погрузчика купити, та як окремий цей. Ні-ні, то тут є в нас лежить фігня там одна. Ще на початку гри в мене була. Нічого не було, а та фігня була. Яке воно маленьке. Ланос. Пише Ланос. І що, культиватор підніме? Блін, повітрі. Чого? 6 км в годину тягне. Ні, навіть 9, 10. Мене розстроює те, що... Ні, воно фігово зложилося. І воно не хоче поправлятися. 11 навіть з горбика йде. Але як я піднімаю культиватора, то трактор стає злегка неуправляємий. Ну ладно, нехай так буде. Нормально їде. Я б не сказав потужненько. Але, блін, трактор, боже, його від двох цих паліняк так колбасить. Просто. Від двох. Це треба бачити. Да. Дядько так в чоботах чітко керує трактором. Це по-любому міні-трактор. Але чого в ігрі нема міні-культиватора, якщо є міні-трактор? Де тут міні-культиватори? Міні-плуг, наприклад. А, нічого є. Трьохкорпусний. 110, 110. Він його потягне. Ні, з культиваторами все погано. 115, не то. Є! Що це? Глибоко розпушувач. 1,2 метри. 20 гіцьких сил. 1000 коштує. На 1 метр в ширину. О, 1,5 метри. 2 метри. Хватить нам уже цього тут... сілки та є. Тут є типа техніка глибоко по сілби. Його можна використовувати замість плуга. Поняв, замість плуга можна використовувати. І при тому 2 метри в ширину. Яке смішне, блін. Я не знаю, мені здається, трактор від його дуба дасть. Пише, що тягнути буде. 2 метри. Що таке 2 метри? 1,2 метри. Це ширина трактора. 12, 12, 12, 12. Все 12. Мульчер. Блін, да тут є, оказується, техніка для вообще дитяча, я її не знав навіть. Та ну, наше воно те маленьке всяке. Ні, я типа не знав, що таке існує. Подрібнення стерня. Після того. Потрібно я стерні, мабуть, ще щось треба. О, фак, зараз трактор перевернеться. О, дискові борони, які найдешевші. А де дискові борони? О. І дискові борони так само є. Невеличкі. Блін, да тут офігеть. Тут нормальна техніка. А я якусь фігню купляю. Уші не підходять для мінерального обробітку полів. А що значить мінерального? Ну, а що тут робить техніка на 12 коників? Я не комбінація з чим.
Прикол просто. 12 коників, це що? Це конь? До коня чіплять, таке смішне. Стоїть Блін, 1000... мене трактор перевернувся просто від того дерева. Ти попав на бабки. Давай, о, все. Він реабілітувався, молодець. Я назар потім дискову оборону куплю за свої гроші. Виору комусь на 9000 пове. Дискова борона 3 метри. Така як і культиватор, тільки легша на трактор і не пойму, чого вона дешевша. В чому секрет? Не знаю. Я, коротше, поставив наймита. На що? На сіялку? На мало. Ні, то ще сіять не можна. Ще лісове поле навіть не культивіруване. Культивірую? Так, то один культиватор. Треба й те поле теж обробити, все. Реально тут техніка мікроскопічна якась є. Тільки от сівалок нема мікроскопічних. Де вони? 165 коників найменше. Так, ані 110. Як воно так працює? В чому прикол? Що це за приколи такі? Куди туди добре ви засипаєте? Ви що, офігели? А, це додається за 5000, то можна й добриво. Та що за ціни? Ну, блін, ну нормально, нехай зложується. Взяв контрактик. О, цей трактор справляється на ізі. Хоп-хоп. Куди їдемо? Поняв, прийняв. Відбігаюсь. Мені ще чуть-чуть, ще 4 штучки наложити. Зараз оце наложу і ще 4. І все, і я перемокую. І десяточка у нас є. А я перемокую. Я доїду те поле, яке ти пастернак збирав. Чистить. І що це його чистити треба? Так, зразу вмикаю цю штучку, щоб бачити. Папір. Це найлегші гроші. Це оцю штукенцію робити. Оце то я зацепився. Ні, інші завдання вже я брати не буду. Єрість. Хіба що каміння збирати, але це капець довго буде. Хоча біля нашої хати. Так, все. Мабуть, беру каміння збирати. Так, ну я ще каміння не збирав. Зібрати. 3300 дав. Дві, скільки? 3 хвилини реально пройшло. Так, що цей пирдик? Да диви, гасає, просто взагалі не чує. Там культиватор в 3 рази більший за трактора. Жесть. Рішив я взяти завдання, те чудодійне. Кам'янозбиральне. Значить, там, до речі, я якось уже таке виконував. Я думав, що треба ще каміння кудись завести. Там ні, просто зібрав прицеп, висипав
і гудбай. Ще для каміння, мабуть, не всі присерп підходять, а тільки оцей такий. Мега чуднопудний. Варенай, ми там поставлю, хай збирає. А я... Да. А я вже їду продавати. Цікаво, що в мене в налаштуваннях каміння в полі вимкнене. Ти подивись, я їду за тобою. Ого, а де тебе дрову там зведенуть? Треба це запечатлити. Що за чупакабра? Що це таке? Їду на продаж вести. Ти хоч не... то це не Поліно, зараз навстрічку машину вріжеться. Це як вона тримається? Все під контролем. Це все так задумано. Чи не знаю, ти фізику поламав. Зламщик там замість фізики. Зими 19 лежить. Паламав ігра, да? Паламав. Угу. Ужди, ти якесь поле взяв завдання? Ні, не взяв. Ні. О, фак. Це моє завдання. Пара-па-па-пам. Ну а що два рази їздить стільки світу? Там навіть не два, а 2,5 рази. Не 3. Бо тому ж скільки тут лазить? Раз, два, три, шість, сім. А, це церкві дзвінькає, я думав, в тракторі дзвонять. 7 штучок вилазить, а мені треба перевезти 19. А тут я за раз 19 запихнув. Нормально. Блін, піднімаємось на контрактах, капець. Ми ще ж продаємо щось. Ні, ну але на контрактах теж так. У мене наймит каміння збирає, все наймит. Я щось хотів зробити, а треба покупляти насіння, треба купити добріво. Так що зараз мінус гроші. Тверде добріво на базу. Не хватить одного. Це буде якраз я за каміння гроші отримаю і мінус. Насіння. Насіння теж 2 на базу. Та ти що? Скільки мінус бабок? Курей би нагодувати другий. Тільки другий, вже 6-й рік. Щебінь їдять. Сухий пес. Оу, а це ти каміння виконяєш? Наймит катається. Прополка. Жигулівська. Жигулівська коробка в цьому тракторі, через що він так прекрасно їде. Йому наперед ще би... Ого. Я в тебе врізався, я не дивився на дорогу. Ні, де? Ти далеко? Я в джуфаторі катаюсь. Я тітку вигнав. Ти серйозно? Ти не а ж дивися, тут все одно, який комфорт, яка кабіна. Які пространство, які кнопки. Я ще думаю, що тут ще й кондьор працює.
На Т-40 треба поміняти. Яка коробка передач? Це ж Ілон Маск придумав цього джуфатора. Думаєш? По-любому. Така кількість технологій в одній, в двох квадратних метрах може бути тільки серед супер-унімок кумів. Джуфатор 3М. Він взагалі на місці стоїть. Де він збирає? Він стоїть? Так. Да. Ні, збирає. Але цей трактор зато навалює. Небезпечно його кидає на поворотах. Передок в повітрі. Але ж в нього є функція навалювання. 42 їде. Трактор а-ля передок повітря. Оп-оп. Поїхав. Знов тітка. Взагалі на розслабоні. Так, камнезбирач. Треба їхати йому на зустріч. Туман стоїть. 28. 29%. Щось так помаленько. Зараз ще чуть я зараз душа перемотаю. Ти вже там цей вошо перемотав? Ти ж не мотав нічого, ні? Ні, нічого я не мотав. Нам квітень треба. Якщо ми перемотаємо, він скоріше збере? Ні. Чи він буде на місці? На місці. Шкода, що тут нема такого. Так, коли ж він наповниться, задовбав. Джухан, стань. 99. Все. І 300. Хоч щось. Мішок салітри. Розвантаження. Нормально. Хоч би звуки зробили реальні, типа брязкання каміння по бортах там. А то просто як пшениця. Так. Куди мені їхати? Так, мене цікавить усей мопед, йому треба добриво. Я щось не поняв. Там, да. Скільки ця машина важить? 25 пола. 25 тонн, думаєш? Ні. Але в мене техніка. Скорость. Турбіна є? 12. Пойди поїхав. Нічого собі, 250. Літрів добрива сюди вилазить. Цей моджахатор. Я надіюсь, ззаді там не пластмаса. Що зверху за штука оце така? Яке воно смішне, ну це просто.
Конечно. Скорость туда просто пролетается. Нові завдання, дивися, позичити предмет. Таке, як я ще не робив, але нове. Наймити. Я за який толк їм давати мені завдання, якщо я все одно наймита наймаю. Їхню техніку беру. Я би заборонив би таку штуку. Типа, якщо ти заробляєш, хоч заробити, то тобі наймита не треба, ти маєш сам. А тут прикол зробили. Ага, направо. Вже ти 94-те поле, скоро я вивчу на пам'ять. Другий заїзд і полетів. Бача хет. А то знаєш, то я можу скоротити кукурудзою кататися. Що це таке? Я не зрозумів. Треба знову брати цю штучку, вмикати. Оп. На мінімум. Окей. І папір просто. Ну, бабки заробляють. Що це воно довбає? І що воно буде? Жди. Типа роздовбає, каміння не буде. Не бери такі завдання, не бери! Все, дивися, легко, швидко виконав. Зараз берзі, воно пише, що берзі. Зібрати, окей. Єбади. Де той камінь збирай? Шелестить, да? А той збирає. А що там взагалі сіять треба? Пшеницю. Так моно ж. А не пшеницю реально? Та не моно взагалі. Пшениця в вересні сіється, жовтні. Все, ти його не пройдеш ніяк. Не можна садити у березні. Його кажу, в вересні моно. Не в квітні, не в травні. Подивися. Короче, на календар. Нехай воно висить. На що воно? Просто відміни. Ну що зараз там якісь штрафи буде за те, що трактор стоїть у нас. Не буде нічого. До каміння вибирається. Трактор щось каміння не тягне. Странні завдання якось ігра підтасовує. Треба рік ждати, щоб сіяти ту пшеницю. Майже. А, куди їхати? 14-те поле. Я поняв. Це каміння можна потім собі десь висипати. Думаєш? Да. Думаю, що можливо. Готовку, як вона стоїть копійки. Ти бачиш, скільки в нас вже 60 тисяч. Та засипані грошима геть. В тому, що тарахтурця купили. Наповнений бак. Ви там вже культуру собирати. Ого, сам висипає. Ніфіга собі. Каміння сам висипає. Дядя. Ти все висипав так швидко. Ніфіга собі. Вже 4 куба не може тягнути.
Завдана Олес. Олес насіяв пес. Окей. Опустили Б. Аж. Поїхав. Тут цей трактор виглядає. А це якого кабіна глючена, який садить ФПС в муліну. Що за це завдання? 3000? Та це жесть. Лизенько рівненько так підіть до його і все буде нормально. Наповнений стоїть. Так, а мені треба буде зараз поїхати, тут ще кучу зерна осталося. Трактор. Додому його вернуть. Тільки не зачіпи його самого. Ні, тут і не так. Я кажу перпендикулярно. А не... Ну ладно, і так нормально. І так все йде. Блін! Лайно. Я попривіться назад зібрати, де пропало все наше добро. Коротше, посівна вийшла оця в мінус. І в 4 тисячі. Ні, але ж добрива то там на 7 чи на 6500. Все, коротше, вже можна прицепи відчіпляти. Може той щебінь. Дай ну той щебінь поїду, десь може висипати нам. Десь там до того діда Василя. Та не треба вже, вже їдемо, вже в нього влізе все. Блін, чого тут помнимо насісти в кабіну? А ще добрати у нього того, що... Та там фігня останеться. Ну, до 95%. А фігіть трактору важко. Мені цікаво, чи можна висипати. Але зараз ще штраф якийсь дасть, хто його знає. Вартість, розмір. Ні, за штраф нічого не написано. А цей на цьому дзеркуну їздить. Тобто. Да? Але він грязний, вже капець. Зато працювитий. Грязний вчий. Так воно взагалі не їде. Воно пре. Та ну. А воно фас. Воно просто передачі переключає. Блін, я не туди поїхав. Капець, і трактор не їде. Ми ще нового купляли. Каміння таке важке. З горбата може й їде. Та вона ж там має докультивірувати. Та ще так. Пусть його сипануть каміння, якщо воно висиплеться. А я тут треба під дерево. У нас там вуликів на мільйон наставлять. А вулики це посівка. Але ні, блін, кожен твій вулик, вузи. Ой-ой-ой, поддони оці прекрасні. Хоча я не знаю. Мона, я висипаю. Я висипав каміння. Прикинь. У нас тепер щебінь є під забором. Нафіг він там, звісно, треба. Там де прицеп стоїть. Мона буде курей годувати. До речі, якби вона курей, як тобі? Нормальна кучка? Нормальні тут поля з 2 гектарів стільки виходить. Так, все, можна молотити. Ух, там диви. Блін, що це таке? Що за прикол? Нормальні. Малі трактори почали продаватися, тоді як вони не треба. Там оксинічний продається, глянуть. А що це за ступер перевелетенський? Тупо зборщик чи що? Те ото? Ні, то картопляний комбайн. Ні, а прицеп. Ото, а, то збирає ці хлопкові тюки. Хлопок. Але трактор якийсь смішний. Він мені схожий. Кіно було там, де
в машину втілилася така чудик, і тітка їм їздила. Слимак. Тітка. Із нафти? З нафти, так. То подивись, то цей трактор... Коротше. Посилка до того кіна. Така тітка їздила, а не дядька. А потім? Чи дядька з тіткою? Ну мені здається, дівчина почала спершу. Чому дядько? Блін, а, я тітка, бо... Тітку я згадав, то це мульті... Ой, це і було. Про машину оцю. Жука. Де древнє таке кіно. То з тіткою. А я щось, типу, да, там був дядько поплатий нібито. Так, Соя. Соя, камон сюди. Що, куди? Мультить, що? Ні, ти бери, ти диви, там нема завдань. Ну, як мало. Ти ж нічого не посіяв. Я не посіяв. Я не був. Тільки плання. Зараз я буду сіяти тверде добриво, соя. А, ФПС. Ох, блін, да що це таке з цим трактором? Як йому важко, треба противагу наперед купити. Проводити ці граблі. Що це таке? Все. А, ти хочеш сіяти рис? Ні, я нічого сіяти не буду. А, ти завдання взяв. Є не завдання. Їду садити я рись. Чи ще той культивірує, та тітя? Хто культивірує? А, блін, треба ж це є. Що? Водородом залить поле. Треба залить. Заливай. До речі, а де тітя? Все вже зробила, мабуть. Уволилась. О, щит, дійсно. Трактор то дійсно грязний. Пристав ще дощ іде. В комплекті з дворниками. Ще яка картинка гарна. Грязьовита. Ого, і ти ще... От у нас бабок. Я в шокі, ви просто. Тут ще такі трактора продаються. Ти що? Та який, нема там нічого толкового. Сінічний Т100К700 Бульвайзер. Шутка, то понос. Не дощ гарний. А трактор ще гарніший. Для пота. Я типу, оце кайфово зробили, як їдеш по цьому рисовій калюжах. А оце саме перенесуть і обичні калюжі пороблять. Ти поїдеш по дорозі, а там бац, калюжа. Ось свинейку. Там такі прикольні є. Типа можна було б, тільки свинарник треба там корми вирощувати, а в нас нема поки того техніки. І кози є, кози, прикинь, є кози, давай кізми займемо. Ні, ну, кізярством. Я не знаю, там козодої є якісь. Це не треба нам робити, козодої будуть робити. Навіть коні є. А коні це взагалі бред. Це просто таке зробили з коньми, що прям мені смішно. Знаєш, чому сутність конів? Ти їх тренуєш, і вони лучше скакають. І коротше, і дорог стоять. Коротше, тут тітка і притом не... Нема поля? Пише, нема поля. Це воно хоче сказати, що оцей контракт я буду сам робити? Засівати оце мікрорисове поле? Це просто буде жесть тоді. А якщо купиш ще одну таку ж? Та ну його в сраку. Хай одна. Диви, я ті поставлю тітку. Від єдиноті, хай почне.
Ніби то щось їде. Але дві куди і не несе. Зараз. О, бач. Нема поля. Я, може, думаю, що ще вода не набралась, типу. Пише 28%. Може. Офігевша тітка. Трохи. Я, ну, ще ж нажав і поставив. Розворотами. Зробити поворотні смуги. Нам треба гаража якось, то комбайн мокне. Хе. Чого там він гараж, дозволений? Там гараж стоїть так тільки комбайн. Ми самі мокнем. Ти глянь, мені здається, цей трактор мав би з передком в воздусі їздити. Закони фізики. Дивися, може купити зерна для курей і годувати їх. Все одно чуть буде заробіток. Та все рівно нема чим грузити. Та ж є воно, штука. Де? Ой, то я вже підчепив. Ого. Вона тим більше 20 бере, легко. Я не зараз гляну, скільки там куріна та штука. Оу, щет. Де тут кури намальовані? Типа зима, тварин. О, тварини є. 1500 одне, ви що офігели? Корм для свиней. Купить? Типа воно має окупитися. Пшениця. Для свиней чи для курей? Ні, для курей. Бо ну його в задницю. Насіння. Витратні. Їжа. Пшениця, короче. Купую. 2 штуки зразу. Можеш розібратися з ним. Накормити курей. Привезти цей штуки. Приїхати і тут дивись, отут є. Висипати. Поставить подони, воно саме буде підсипати отута. Де я стою. І будемо кучу яєць мати. А то там вже такі болтуни стоять на подоні, що це жесть. Ти навіть не уявляєш. 6-й рік яйця на відкритому просторі, там уже атомні боєголовки мають бути. Подожди, а як його підняти? Там ж нема за що підняти. Як нема? Це ж не подони, а якісь залізні палєці. Залізні подони, знизу можна під'їхати. Да. Одним... Бери по краю. Воно ж типа він не перевернеться. Тут полегшене завантаження. Так. Ці чунгачанги не будуть садити, я не знаю, що їм зробити. Ну капець, немає поля, ти здурівши чи що? Ну як так можна? Мені намальоване поле, а їм немає поля. Орутанги. Коротше, ці виродки не хочуть садити, прийдеться самому. Включати цю що чепуху. Просто вмирати тут. А, ще ж Б треба нажати. І поїхав. Все, я десь тут буду. Більше вічності. Тварини, блін, не хочуть садити. Представляєш? Немає поля. То пожди, ти щось сюди везеш? Ти мені... Так? Да? То ні, тут не треба було.
все, я заповнився. Він 40% тільки взяв. Гей! Перекинься ще там. А то їздиш. Та це во, не треба. Хватить туди назад. Я все розчитав. Ну, я хоч там десь оставлю. Да-да. Бери трактором, можеш сіяти хоч теє. Здравствуй. Там соя на іншому полі. Сіять треба. Там хіба ти раб не сіє. Можеш помінятися місцями. Я пошарюся трохи. Ну, хоч. Монети збирай, да? Ні. Абсолютно пустий трактор гасає там. Прикольна жучка така. Ні, ну я кажу, що трактор крутий. Вообще. Блін. Скотиняка, треба було трошки коротше поля мати. Слушайте, а молотий, то ж взагалі тою маленькою, да? Ну да. Але там наймит працює. А тут не хоче нормально працювати. Я не знаю, як воно не бачить поля. Ледве звідси ці бідони я бачу. Так, треба поперечку пройти. Та я жучка, це супер трактор. Майже як цей япончик. Ні, дивися, блін. Майже таке, як і хвати туди і назад. А все одно, ну хай буде. Ну ти печеш просто. У мене зараз 59%. Ну зовсім трошки не вистачає. Але ти печеш. Третя повишена, так? Да? Так, да, четверта. Кидай десь там льо. Де-небудь. Ти кинув? Так. Да. На часові ти навіть не ставав.